Ще вчора вони були звичайними студентами, комп'ютерниками, економістами. Сьогодні вони актори. Єдиний у своєму жанрі чернігівський театр «Тіней» дає свій перший сольний концерт. На такий крок акторів наштовхнула ідея благодійності. Гроші, виручені від свого першого сольного концерту, передадуть на потреби української армії. Ми дуже сподіваємося, що для глядача це буде щось нове, цікаве. І для нас це дуже цікаво, бо, як вже Люда сказала, ми опанували ще деякі цікавинки з різних жанрів, будуть якісь сюрпризи. Спеціальну програму до концерту не готували, планують продемонструвати всі номери. Кажуть, намагатимуться показати всю палітру свого репертуару. Неонове, ультрафіолетове шоу та безліч сюрпризів, які самі артисти поки тримають у таємниці. Та патріотичні номери в програмі все ж таки будуть. У нас, до речі, є один номер, я українець, ми часто зараз з ним виступаємо, але, знаєте, ми його робили не із-за того, що це було навіяно, ми його зробили ще 2,5 роки назад, просто на українську тематику, тому що ми могли це реалізувати і показати в тіні також українську культуру. Вартість квитків цілком доступна, кажуть актори, від 20 до 50 гривень. Окрім цього, на потреби бійців АТО можна буде пожертвувати гроші перед виступом. У фоє стоятимуть скриньки для збору грошей. Актори пообіцяли відзвітувати після концерту та вказати суму, яку вдасться зібрати. Благодійний концерт відбудеться 1 листопада у драмтеатрі.